Наприклад, всі мої тексти. І майже всі вони не те, що активно не подобаються, просто я до них звик і вони не викликають у мене ентузіазму. Саме тих, котрі написано буквально недавно. Щодо хоку, самурайське хоку, зараз згадаю. Кацумурі, Соро, Соро, Ноборе, Фуці, Нояма. А це нормально японською було, чи? Так. А казав лише дві. Тут є особисті питання, і їх багато, так що це нормально. Читаю. Читаю. Скажіть щось про особисте своє життя. Чи ви одружені? Я буду по черзі. От зараз якраз ні. Але був багато разів, аж три. Чи маєте дітей? У мене є донька і є онук. Яка у вас освіта? У мене вища художня освіта, яку я отримав в Київському державному художньому інституті, зараз Національна академія мистецтв. Після чого трохи смішно звучить наступне, чи ще чимось займаєтесь, крім письменства? Ну, я, власне, письменством майже не займаюся, а всім іншим займаюся. Ну, такі відповіді на особисте життя.